Мене звати Олена Гаджега. Я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні я розповім вам про один із ключових факторів, який допоможе вивчити іноземну мову, а саме – мотивацію. Розрізняють два види мотивації учнів – зовнішню та внутрішню. Отже, зовнішня мотивація – це зовнішні фактори, такі як іспит, переїзд до іншої країни, вступ до університету або ж підвищення по кар'єрній драбині. З досвіду знаю, що такі учні дисципліновані, завжди виконують домашку та додатково займаються самостійно. Існує ще внутрішня мотивація, яка походить зсередини і приносить позитивні емоції від процесу навчання. Ви керуєтесь саме нею, якщо отримуєте задоволення від процесу навчання. Вам подобається викладач або атмосфера на уроці. Ви сприймаєте час занять англійською як приємний час для себе. Отже, ключ до успіху – це розібратися з тим, що мотивує вас. Я раджу знайти викладача, з яким вам було б цікаво та приємно навчатися. Або ж ставити перед собою чітку ціль з часовими рамками, наприклад, іспит. І тоді прогрес у вивченні англійської буде набагато швидшим та відчутнішим. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».